Друзі, всім привіт! Є думка те, що автомобільний ринок він йде в піке. Але у нас є своя статістика. І статістика для компанії пусть невеликої, але автомобільної. І ось саме цими цифрами ми сьогодні поділимося. Допоможе нам всю цю історію розібратися Іван. Іван це топ-менеджер в нашій компанії. Саме він спілкується в основному, от коли ви телефонуєте до нас, типу: «Альо, доброго дня! Дуже часто ви попадаєте на Іванів. Я нічого не переплутав. Ні, не переплутав. Всім привіт, друзі. Трошки предісторії. Ми, як будь-яка компанія, що розвивається, ну тобто, у нас хто не знав у нас 40 плюс людей взагалі, і така, скажімо так, середня Так от, для того, щоб та компанія існувала, нам треба робити деякі планування, деякі висновки, збирати якусь статистику, дивитися на цифри, і зараз ми розуміємо, що Дуже багато цих цифр ми можемо показати вам. І саме на основі цих цифр сьогодні ми поспілкуємося. А чи дійсно зараз ринок іде в таке, як би то сказати, глухе піке? І чи дійсно зараз є на ринку величезна криза? Саме про це ми сьогодні поспілкуємося. Бо коли є криза, завжди в кризі хтось втрачає а? Хтось так знаходити. Про це ми сьогодні проговоримо. Я все частіше заходжу ввечері в TikTok і бачу вирізки дуже багатьох людей, які знаходяться Ба в тому вільні. щаслива людина. Друзі, вибачте, що не по темі. У, у мене тупо немає TikTok, у мене тупо немає Інстаграму. Я щасливий, в тому, що у мене це і немає. Це в мою. Сидиш. Так що TikTok? <реш> <реш> Дівани, експерти, я ж розумію про це мова. Так, uh, да, дійсно заходиш в TikTok ввечері. Я розумію, що у вас часу немає, у вас немає Тіктоку. Але я заходжу і бачу дуже багато людей, які вважають себе спеціалістами в цій сфері, і всі одноголосно кажуть, що ринку хана, ринок закінчився, ринок пробив дно. І дійсно, в більшості випадків я з ними згоден. Це продажа автомобілів більше нікуди не буде. Всі будуть їздити на тілегах, все погано. Як це її ті називають? Вона залітає. Не будь лохом, купи собі це авто. Всім у продаж витає такий посад, на бляхах. За бусиком був дуже сумасшедший ажіотаж, Но встигли наші постійні клієнти. Субару за 2400 доларів такого не може бути. Купив посад, є єтьолка, купив пасад уваження, купив пасад великий ху. От і сьогодні спробуємо на прикладі наших показників. Ми їх трохи, скажімо так, розсекретимо. Поспілкуємося, що дійсно воно відповідає дійсності, бо ми, ну. Все-таки маємо якусь свою вагу в цій сфері. І дійсно, я думаю, що тут певною мірою було б непогано заспокоїти потенційних покупців автомобілей на вживаному ринку, що все насправді не так погано, як здається, на перший погляд. То просто пропоную розібратися на конкретних цифрах, на конкретних прикладах. вибір став набагато більше ніж був раніше. Гаразд, є у нас наша статістика, є у нас наші цифри. Не будемо томити, зараз. Це вивалимо як на духу, як у опера на допросі. Так, давайте я відкрию статистику, ту, яку ми підвели за останні 30 днів. І у нас за останні 30 днів було на 30% менше підборів під ключ ніж зазвичай. Все, ринок дно. Ринок дно. Хоча насправді я думаю, що ви детальніше розповісте, чому це так сталося. Да, про під ключ має проговорити. І чому саме тому, що ну чесно кажучи, ми свідомо трохи зажали гайки на саме на ці послуги, тому що це топова послуга в нашій компанії. В цій послуги ми надаємо гарантію. На сам автомобіль. І враховуючи те, що останнім часом нових автомобілів якісних не завозять, а завозять те, що таке десь запустився двигун, все, треба тараканить в Україну, малю мазюкать губи і їх продавати. Так от, друзі, серед таких автомобілів ну, дуже важко знайти якусь машину і додати на неї гарантію. І, тим паче ну, немає нових машин, а продаються всі старі. І тут є ще інша історія, що не завжди. Покупці автомобілів вони тверезо оцінюють свої можливості і свої побажання. Умовно. Інколи вони намалювали собі якусь картинку, вони хочуть просто найкращу комплектацію за мінімум коштів, щоб це був однорічний автомобіль із мінімум пробігу і в 10 разів дешевше, ніж в автосалоні. І от через це дуже багато ми підборів під ключ просто не можемо взяти в роботу, бо ми не зможемо гарантувати результат. Але при цьому дуже сильно збільшилися. Огляди на день, тобто коли наша виїзна діагностика, технічні фахівці виїжджають або експерт на день. То це коли ми даємо людину на цілий день, і скільки зможе автомобілів подивитися в одній локації, стільки подивиться. Більш точніше, це вон, у Івана є телефон в руках з цифрами. У нас експертів на день було на 70% більше ніж зазвичай, і це дійсно крутий показник. Друзі, я поясню, чому так вийшло. Справа в тому, що ми трошки зажали гайки на підключ, але для вас знайшли рішення. Воно таке дуже універсальне, У нас є експерт на День плюс, котре це такий некий гібрид. Я б не сказав, що це гібрид. Це більше як. Універсальна заміна підбору підключ, яка йде у нас трохи бюджетнішою, але в той же час по функціоналу вона є дуже схожою. Ми тут всім самі займаємось так само, самі шукаємо варіанти, самі продзвонюємо продавців, вибираємо там 4-5 машин, які потенційно є непоганими. так само на підйомник обов'язково заганяємо. І якщо умовно ми там в рамках підбору підключ не можемо гарантувати результат, то це є дійсно оптимальним рішенням відповідно даної проблеми. Умовно, знайти найкраще з того, що зараз є на ринку України. А зараз. У нас дуже часто люди хочуть пошукати в якомусь конкретному регіоні, бо ніхто нікуди не хоче їздити через всім відомі заходи. О, тому дійсно, з точки зору е, бізнес-рішення. А по звичайним експертам на день, до речі, у нас на 70% їх більше було, ніж зазвичай. Ну тобто, в принципі, те, що ми зараз проговорили, це абсолютно зрозумілий показник, чому він виріс і чому підбір під ключ у нас трохи просів. Гаразд, але по статистиці я е, бачу, що, от, наприклад, по... коли реалізована послуга і зареєстрований автомобіль в порівнянні з попереднім періодом рік часу назад, у нас навпаки сплеск. Зараз я думаю, що було таке піднесення через всім відому проблему ем, оперативно зареєструвати автомобіль в сервісному центрі. І умовно, якщо раніше людина. Без проблем, я визначу для себе там, зручний час місце, то ми просто цю потребу додатково можемо закрити і самі за нею все зробити. Ні, тут історія трошки не в то. Звісно, що е, дуже багато чоловіків е, за останні там, 30 калідарних днів вони з цима знімали з себе майно і вішали на жінок, коханок, дружин і е, інших статій жіночого полу, тому що чоловіки вони військово зобов'язані. там, Ех, ми ж сука, відберемо у вас автомобілі. Так от. Я зараз кажу не про те, що в сервісному центрі була аномальна кількість реєстрацій, а саме вибраних автомобілів і зареєстрованих. І саме таких реєстрацій вибраних автомобілів у нас за останні 30 днів більше, ніж в попередньому році за цей же період часу. Тому обвал ринка трохи не туди. Які автомобілі купуються? Автомобілі купуються вже. Ніухірак, і от зараз преміум тачки, ті, що дорогущі, вони дійсно попали. От Якщо ви дуже сильно бажали купити преміум, але не слідкуєте за цією історією, моя порада придивляйтеся до автомобілів ті, що ви хотіли бажали. Тому що саме преміум ринок зараз дійсно він пробиває дно і дорогі машини, ті, що раніше були дуже дорогими, то зараз вони. Стоять на парковках, нікому не потрібні, і їх продають як, як непотріб. До речі, з приводу цього, пам'ятаєте, у нас був BMW x 7 на разовому огляді десь місяці три тому. І це була найдешевша машина. І на той момент вона коштувала 73. А тут у нас виходить відео з найдешевшої машини, вона коштує 66 там, з копійками. Тому дійсно, вона помітно. А з приводу разових перевірок, то у нас їхнє число ну, фактично не змінилось, там мінімальні відмінності по відсотковим ставкам. Отже, за останні 30 днів у нас один з найбільш стабільних напрямків це Audi. А Audi у нас А4Б9 було підібрано 4 штуки, Audi а С7 теж 4 штуки. Це мова йде в вибірі під ключ, той, що трохи пішов вниз, але все одно аномальний показник це Рено. Рено Megane 4. Бо саме цей автомобіль він був найпопулярніший. І у нас «Меганів» було 8 штук підібраних і рекомендованих до покупки. Ну, тобто показники є. Враховуючи, до речі, що зараз американські машини все складніше в плані підбору, то дійсно люди зараз е обирають частіше Європу, умовно, за ті саме кошти, як якусь розбиту Америку. Бо елементарно можна взяти четвертим гантом за 13, а можна взяти Passat NMS, якому вже більше 10 років, за ті ж саме 13. До речі, по NMS-ам у нас їх всього 3 було вибрано. Хоча раніше це просто уф, дуже частий запит Jetta, Passat, Бюджет 11-12, погнали. Все, всі Це нормальні можливо. машини позабирали. Все закінчилось, да, але які? Але пацани ганяють Рено, і Рено ще живі. Живі і просідають все одно. Тобто, їх, от з того, що я бачу, зараз в плані цін дійсно відбувається просадка. Тобто Рено зараз можна настільки вигідно купити, як ніколи раніше. От. І протоми по комплектації може можна погратися. І це європейська машина, тобто можна знайти там без ДТП з оригінальним пробігом, все як треба. От. І по комплектації ми останню підібрали взагалі там на автопарковках, на камерах 360, на масажах. Ну тобто, Рено в цьому плані може дивуватися. Може, тому що там взагалі незрозуміла комплектація. Там вона, по-перше, набарна і. Там в, в GT-Line може бути запросто хідап дисплей або безключовий доступ. От просто так на Якийсь француз жаб пожрав з утра вінакили хапанув, а хачукає я безключовий доступ. і це зато... В базе може не бути, до речі, підігріву сидінь. Ви знали? Звісно. Просто, ну, це дуже дивно. Коли в тебе є величезний Тесла цей монітор, коли в тебе є там сліпі зони, коли в тебе є все ж завгодно, але немає. На і нафіга дій. гріть дупу на півдні Франції. Там і так теж тепло. Так, теж так. Але вони не знали тоді, що, що ці машини поїдуть до нас в Україну і будуть нас возити. Чуваки, французи, ви коли обираєте, подумайте про братів українських. Нам ще їздить на цих машинах, нам їх дотаптувати. Будь ласочка, будьте обережні. Цікаво, як ви думаєте, хтось переведеться на французьку мову? По BMW. ми дійсно були здивовані, що у нас тільки BMW x 3 в основному це F25 Рестайлінг, було підібрано 5 штук. От що дійсно дивує, бо раніше обирали чомусь куп'яту, але в цьому. За останні 30 днів у нас BMW просто побило всі рекорди в плані кросоверів. До речі, по кросоверам ще у нас лідирують спорти і Tiguan. По три штуки кожного ми підібрали. От, в принципі, по свідношенню ціна якість теж досить непогані. І що мене найбільше здивувало, як ви думаєте, по якому бренду автомобілів у нас було в принципі найбільше замовлень? Mm, я цього не відслідковував. Ну, нехай буде якийсь там Торех. Субару. Та ну нахер. Subaru, Outback, Legacy, і всього у нас. Тільки ну, Forester було 5 штук. насправді, підібрани. Subaru, насправді дуже якось так нестандартно, тому що у нас їх зазвичай не так багато. Але вони були першопроходцями багато чому. І дійсно, бренд певною мірою недооцінений. Але все одно той самий Outback з його прохідністю ну, далеко зараз не кожному потрібен. Що з Volvo? Що Я з Вольво? Щось. Вольво, ну, не війшов на штоп. На жаль, Сука. Ой, на жаль. але можливо це буде планом на наступний місяць. Бо більше людям пропонувати Вольво. Але у нас є мерседеси Єшки, яких ми підібрали три штуки. Теж, в принципі, тут зараз у нас в класі таких автомобілей не там БМВ-Трійко, умовно, лідирує, а Єшка. В Принципі, це цікаво. І що саме головне, що цікаво, родзинку місяця у нас стала Honda Pilot, яких ми обрали аж три штуки. Ну, дійсно, тачка, яка не для всіх. Типу, за ці кошти є багато різних альтернативних варіантів. Я коли хотів собі Volvo купити, я розглядав між Discovery 3, Volvo xc 90 і Pilot. Оце я розглядав з трьох автомобілів, що купити. Але пілотів тоді нормальних не було. Хоча там дійсно такий надійний атмосферний двигун, машина трохи більша і класне, безпроблемне точило і, як на мене, воно також недооцінене. Перед тим як ми підведемо якісь підсумки, а які аномалії зафіксували в цьому місяці? Чи є вам що сказати? Бо я ж всього не знаю, я знаю лише там якісь. Історії, котрими можна керувати. Ну, З аномалії, які неприємні особисто мені, це те, що ринок по Теслам не те, що обвалився, він просто на такому дні, що це просто не, не... на Теслі. На Тесло Модел 3. За рік часу дійсно ціни в середньому на ринку впали десь на 10 тисяч доларів. І це всього лише за рік. Якщо взяти Модел X, то там побільше сто 100%. Але вона не така ліквідна. У мене дуже класний знайомий. Богдан, доброго дня. Він купив собі теслу. Так от, коли ця машина коштувала 60 і давала афієнішою емоції, Він там заморочився. Поміняв комп'ютер. У нього, до речі, оцей здоровенний нього там нормальні 3D-чувачки ходять там в різному одягу. Але машина 30-ка потолок, коштувала 60, зараз 30. Зараз просто кисюр. умовно взяти Ford Fusion, Він поверху ринку коштує дорожче, ніж Тесла плюс-мінус десь посередині ринку. І це буде сильно свіжіша Тесла сильно меншим пробігом з купою функцій. Машина, яка врешті має 340 сил сили і їде 4 секунди до сотні. Але вона електрична. Приїхав додому, світла нема. Що робимо? Курім бамбук. Або їдемо на швидкісну зарядку 160 кВт, Заряджаємо за 20 хвилин. А не скрізь є швидкісні зарядки, коли є відключення. Тут була б класна реклама швидкісних зарядок. Швидкісні зарядки, бери заряджайся, але електричства у нас нема. Ні, насправді не така глобальна проблема з відключенням світла. Якщо ти вдома заряджаєшся, то да, може там якийсь дискомфорт. Але по факту, якщо десь на вулиці, враховуючи, що зараз це через телефон дистанційно підключається, то дивіться. Останні, коли я їхав, я їхав по Європі через вісім країн. Я бачив площадки з електромобілями, що тупо не продалися. І останні новини: Мерседес повертається до ДВСів, BMW повертається до ДВСів. Хоча казали, сука, до 26-го року ні, жодного. От хрест на пузі буряком, ми точно відповідаємо на повний рот козявок, ніхто не буде випускати ДВСів. Що? Добрий день, нафта є, повертається ДВС. Ну, тенденції по ринку міняються. І знову ж таки, якщо людина не змінює свою думку, або там компанія не змінює свій підхід, то вона просто не веліці. Ні, дивіться, тут. І тут справа не про еволюцію. Електромобіль він точно буде існувати, і він вже є. Але от, наприклад, 100 років назад з'явився автомобіль, з'явилося все під автомобіль, з'явилася інфраструктура, заправки, дороги, тобто все почалося змінюватись. Появилася електричка, а що змінилося? Ніхура не змінилося. Ну окей, декілька заправок, десь зі скоростних з'явилася нова культура вживання автомобілів. Особисто для мене, я чому не на електричці, досі, тому що приїжджаєш туди, хірак, і мене колись один під*** на заправці, типу, а за скільки ти заправляєш свою машину? Я такий, за 5 хвилин і, і все. Не факт, не, не так все страшно, як здавалося. Та, звісно, не факт. Ну, тобто, якщо я раніше проти електромобіля точно нахер не, то зараз я вже, після того, як я покатався на тому Лексусі, що отак от стоїш. Ти херак його заправив і чухаєш репу, а там повний бак 400 гривень. Я розумію, що ці 400 гривень їх не вистачить на заявлених 400 кілометрів, але 200 вона проїде. У мене на підземному паркінгу у цих електричок просто піпець. Прийшов, чпук, заправився і все. Як другий автомобіль шикардос. І зараз, от, що стосовно електромобілів, саме тема купувати, коли йдуть відключення, дуже багато людей мають одну електричку. І ринок ну він дуже сильно прогибається. І от зараз дуже класна тема купувати саме електричку. Сто відсотків. Так, так. Тому що дійсно ринок трохи по ним просів через велику кількість нових китайських електромобілів. Здається, Іван не посадів на. Скільки Тесла зараз коштує? 15%. Даю 13. Тесли дійсно дуже-дуже сильно пропали, просіли. Та й пропали, в принципі. І тому, якщо ви хочете теслу, зараз оптимальний час, щоб купувати, але точно не найкращий час, щоб продавати цю машину, бо ви її будете продавати зі сльозами на очах, але все одно потім перейдете до того, що ви щасливчик, що її продалися. І от ми повільно підійшли до цієї теми, що зараз люди не можуть продати автомобіль, і через це у них просто гвалт, вони кричать, що робить. Машини не продаються, ніхто не дзвонить. Але в мене є таке відчуття, що це не просто так, що це все викликано тим, що люди не зовсім. Тверезо можуть оцінити свій автомобіль. Бо завжди, коли своє, воно не пахне, як то кажуть. І ти завжди його оцінюєш. Е, ну, якщо глибше капнути, то насправді тут така історія, що от купив собі автомобіль, от я їжджу на відрі. От Дуже багато людей думають, що там у таранухі заряджена машина. У мене відверто відро. У мене ні, це класне відро, це класний преміум. Для мене це дуже класний автомобіль. Але якщо подивитися боку, на цей автомобіль, то я вже їжджу на відрі. Воно не сучасне, тобто там дизайн минулого сторіччя. Туди щось поставиш, заїжджаєш. Ну, тахометр, спідометр, все, ніяких технологій. У мене навіть немає адаптивного круїзу, але я щасливий. Так от до чого це все розповідаю? Технічно машина, хрен до копаєшся. Перекупи мені кажуть, давай сюди, ми зараз робимо 170. Камар носа не поточить, ніхто нахер не узнає. Взагалі ж вони було більше ніж півмільйона. Тобто продать отак от на ізі. Парадокс, до речі, да? Ми займаємося автопідбором, підбираємо людям машини майже як салону, там, в ідеальному стані, але дешевше. А по факту самі їздимо на машинах з 500 тисяч пробігу, тому що у вас не одного машина з пробігом 500 тисяч. Да, Тимофій. 97, чекаєш. А там ще не відомо скільки скручено. Діхався все одно. Конечно, все одно. Так, да, так от парадокс в тому, що ми людям вибираємо найкращу машину, а самі їздимо не завжди на таких хороших, доглянутих, трошечки не в зазорах там перефарбованих. Знаємо. Що що? Зато ми все про них знаємо. Зато ми все знаємо про свої автомобілі. Я хоч в Китай ходь, ну, правда, в Китай мене не пустять з моїм посвідченням водія, а от в Казахстан через Турцію я розумію, що поїхати легесенько. Але справа в тому, що дуже багато людей. Не розуміють в якому технічному стані у них автомобілі. Вони свято вірять в те, що от просто машина у них во от така. А насправді як дивишся там. Я міняв рульову колонку. Все, я міняв там всю ходову, поміняв один стабілізатор, поміняв рульову колонку. У 8 тисяч гривень я засунув. Там, сука, пыльник порваний на рульову колонку, і там же її нема знову. А люди все одно, я, я туди засунув купу коштів, я поміняв тягу стабілізатора, все, у мене вся ходова обслужена. Друзі, це не так, це так не працює, як казав один наш працівник. А про статистику, до речі, що хотілося б обговорити, це те, що в нас якраз таки кількість передпродажних оцінок за останні два місяці вона стала аналогічною до того, що значиться за весь минулий рік. Тобто, в цьому плані ми прямо перші зараз. Дійсно, все частіше люди через те, що ринок нестабільний, звертаються до того, щоб можна було і не продешевити одночасно, і відповідно отримати якісь рекомендації їх усунути, щоб машина була Гаразд, а є якийсь такий... Аномально незрозумілий приклад от, за останні 30 днів що було такого, щоб із ряду вон виходящого, Ну, от, наприклад, в візьмімо в предпродажній підготовку. Я не скажу, що це була аномальна якась ситуація, але це була просто досить неліквідна машина у нас на перевірці. Що це за машина? Це була XC70 3.2. А ну, нахер. Ну як це xc 70 може бути неліквідна машина. На передньому приводі. А вони що, Ви таке бачили? Так. Да. Я такого навіть на картин. Я один раз в житті бачив XC90 на передньому приводі. Для мене це було вау. Іксі 70 на передньому приводі. Ви щоб розуміли, Ярослав, який приїхав цю машину перевіряти, у якого теж було XC70 Cross Country, він теж такий, що передній привід, три-два, якось нав'яжеться іксі 70, її можливості по прохідності, і передній привід. Окей, okay, що і, і, і як і що там було? Да, тут історія була в тому, що наш експерт відповідно перевірив автомобіль перед покупкою, сформував ціну, дав всі свої рекомендації. І це той випадок продавця, коли він дійсно. Збагнув, що краще і доцільніше зробити ці всі доробки, повністю обслужити ходову частину, поприбирати там підтікання мастила, деякі щось замити, щось зачистити, і дійсно просто продати машину в хорошому стані. І на той момент з усіма доробками на нашу думку була адекватна ціна близько 13 тисяч доларів. Я ще хотів доповнити, що буває просто, що люди дійсно не знають. Вони не те, що хочуть цілоспрямовано, я, а й я, я кажу, що да, люди а... просто не розуміють, вони не знають, і це нормально. Ну тобто. Вони не обманюють ні себе, ні інших. Вони розуміють, що все, у мене з машиною все клас, тому ціна от запредельна. А по факту, да? Да. А по факту, воно не так є. Гаразд. Пропоную погратися в прогноз, що в наступні 30 календарних днів, на вашу точку зору. Що впаде, що підніметься, я вам скажу так: сьогодні дивився ринок по досить популярним BMW трійками в 30-му. І до 22-23 я жодного варіанту цікавого не знайшов по Києву. Тому я зараз думаю, що по ним тенденція збережеться, що живих адекватних трійок навіть просто по пошкодженням по Києву не знайти. Плюс, я думаю, що трохи ще більше просяде ціна на 4 b 9 Бо буквально ще півроку тому ми знаходили їх там 25-27 не менше, там на квадро. Зараз бувають випадки, коли там 23, реально класний варіант. І на механіці трапляються машини там, з 16-17 рік, вже по 12 тисяч. При тому, що в попередньому, бо восьмому кузові там верх ринку 20. І ти такий, шокується взагалі. Дійсно дуже цікаво за цим спостерігати. Я думаю, що кардинально так супер пупер щось не зміниться, якісь мінімальні відхилення будуть. Але в цілому, я думаю, що якихось кардинальних змін не буде. Я думаю, що просяде ще трошки преміум. І, напевно, Тесла вже гальманеться. І... Дай Бог. Ну, от я думаю, що Тесла це вже дно, мінімум, те, чого можна. Ну Не тільки Тесла, електрички взагалі Тесла, це... тому що от просто Тесла це електричка. Хоча про електрички. Напевно, треба окреме відео записати про те, який геморд людей з електричками чекають. То що ви кажете, що машини не треба обслуговувати взагалі? Тільки міняти масло в редукторі. О, вже треба міняти масло в редукторі. Ну, раз, Як е так? 60 Тика, коли тисяч... купувалася машина, що не треба було міняти цього? Треба було. Ну коротше, від трьох треба міняти треба, Шруси міняти. да ну нафіг, там ж нічого Шурси. не міняється в машині. Там Як так? Е, да, да, дуже, дуже потужна машина, і от походовці дійсно інколи вискакує те, що ти поміняв недавно, а воно вже всього гавкнулося. Да. І тут я б ще напевно розігнав з приводу того, які у нас будуть показники по послугам, які у нас замовляють. Що виросте, що впаде, на вашу думку. Мені здається, підборів під ключ буде трохи більше ніж цього місяця. А я скажу так: недорогі автомобілі вони подорожчають середина, що була, вона так і залишиться. Дорогі автомобілі вони здешевшують. Тому що як багато розумних перекупів роблять, коли в державі все класно, вони біжуть в преміум. Коли в державі не дуже класно опа, падають на середній шок. Коли повна жопа, вони продають карчі по 2,5-3 тисячі доларів і нормально на цьому живуть. Йому яка різниця, де свої 300 доларів приклеїть, або там тисячу доларів, в залежності у кого які апітіт, і від того, які на намальовані губи. Я думаю, що цікаво було б почути, що наші глядачі думають з приводу цього питання. Які у них думки? Я думаю, багато хто дивиться з нас з автосфери в цілому, і купа перекупів нас дивиться 100%. І копи людей, які мають автомайданчики. Вони наближається, автомайданчик, коли ми кажемо перекупи. Хоча по факту. Я пропоную зробити конкурс, до речі, з приводу ситуації на ринку. А що отримує Лайк. Переможний лайк. А що отримує победитель? Можна запросто когось запросити до студії, до речі, поспілкуватися <рес> з, о, з о, да, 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 да. Друзі, хто хоче до нас прийти поспілкуватися. Отаке нормальне живе спілкування, причому можна запросто виложити відео без, з мінімальним редагуванням. Особисто від себе можу пообіцяти, що незалежно чим закінчиться спілкування, вилежить в такому форматі. Якщо знайдеться хтось, хто зможе. Нас опустить ниже уровня Плінтуса, окей, я погоджуюсь випустити таке відео. А чи знаєте це такий? І навіщо це робити? Ну, тобто, я до того, що дуже багато диванних коментарів. Типа, ось, да ви там. На словах, Да, ви там і всякі такі, а по факту я гуру, я учитель. Я смисла жизнь знаю до хрена несіть усі по 3 рубля, як співав колись по дерев'янськи, але все одно, друзі, в будь-якому разі, будь-кого запрошуємо до нас. Якщо... Не будь кого секундочку, того, хто виграє конкурс. На Та да, на здоров'я, поспілкуємося. Тіп, з Рівного на п'ятерки, до речі, це взагалі історія у нас є. Ну, в останній час дивіться, ми людям розповідаємо правду про автомобілі. Людина, що продає автомобіль, він каже. Ви все правильно розповіли? Ви все чесно розповіли про автомобіль, але я не хочу, щоб ви його показували. Ну от, типу, моя така позиція. При тому, що номера замазали повністю. Він -коди всі замазали. Ми до цього підготовлені ще, напевно, з 18-го року, коли я зрозумів, що. Отака От юридична тема дуже може мене потягати по всяким інстанціям. І я розумію, що хтось десь там вже сидить, може там стричить опіру чи ще щось. У вас нічого не вийде, друзі. Тому що довести, що цей автомобіль ваш неможливо. Тому що номерів нема ідентифікуючих автомобіля. Вони всі замилені. І лиця людей всіх замилені. Тому удачі вам, якщо хочете зустрітися в суді. Давайте, це я до чого все розповідаю для глядачів, щоб було зрозуміло, нас не пускають вже дуже-дуже набагато площадок. Особисто я, як з'являюсь на авторинку, ну є місця, де мені, от що один нафта, от приблизно так і. Випускаючи отаке от відео, у нас становиться все менше менше ресурсів, куди ми можемо приїхати оглянути автомобіль. Навіть якщо вони продають нормальний автомобіль, вони нас вже не пускають. Ну тому що колись ми розповіли про людей правду, а люди правду сука так не люблять, особливо коли є що скривати. Тому нам тяжко робити такі відео. Особисто я розумію такі наслідки. Це я розповідаю для того, щоб у вас було розуміння. Через що ми проходимо, що нам приходиться пережити для того, щоб ви побачили цей контент, друзі. На цій печальної ноті, коли у нас перегрілися дві камери з трьох, як Кличко казав, у мене два співрубі... два помічника, чотири із котрих, із котрих вже місяць лежать на лікарняному е, в кабінеті міністрів. Так здається, було, так? Да? Конкурс, конкурс, окей. Саме залайканий коментар з можливо з запитаннями, можливо, ще щось. Тобто, ви саме оберете, хто буде переможцем. Ну тобто, саме залайканий коментар, ми зв'яжемося з цією людиною, і якщо є бажання цієї людини приїхати до нас в студію, окей. Приїхали, задали будь-які запитання, і ми потім це інтерв'ю запросто виложимо. Або якщо незручно їхати до нас, в Київ, то ми можемо поспілкуватися, наприклад, через Zoom, Skype, Telegram чи ж, через що там зараз спілкуються. Мається на увазі в онлайні для того, щоб задати прямі запитання. На Нормально? Так, да, на автотематику, тому що є обмежені теми, Релі... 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 релігіозні теми ми не чіпаємо, сім'ю ми не чіпаємо, деякі особисті запитання також не чіпаємо, тому що ми поважаємо інший простір людей. тому Біля автомобільні питання можете задавати будь-які. Гаразд, друзі, залишилось. От навіть та камера потухла, лиця ще завелася. Тому друзі, всім пока. Дуже дякую, що додивилися до кінця. З вами був Микола Тернуха, Іван Петтиченка, частина кампанії за камерами. Те, що ви не бачите, у нас на сьогодні все. Всім удачі на дорогах і пока-пока. Точно, всім удачі на дорогах і пока-пока. Як я штану, а? Ну так я тут для цього.